Я вас всіх вітаю на цій, на цій лекції. Мене звати Віталій. Я представляю фонд Віктора Пінчука власне програму «Всесвітні студії. І сьогодні детальніше розкажу про цю програму, про умови, про процедуру подання документів на нашу програму і відповідно, які можливості для вас відкривається програма. Так Декілька слів е, таких мотиваційних, так, щоб е, дати вам дійсно якусь е, мотивацію до прослуховування і мотивацію до подальшої е, якоїсь роботи в напрямку вступу е, в закордонні університети і так далі. Якщо ви тут, та ви вже зробили перший крок, тому що я вам далі розкажу, що перший крок, в принципі, це те, що ви починаєте. Цікавитися різними можливостями навчання за кордону це якраз те, чим ви повинні займатися самостійно в рамках нашої програми. Отже, що таке програма «Всесвітні студії? Програма «Всесвітні студії від фонду Віктора Пінчука це освітній проект, який дає можливість отримати грант до 60% на від усієї загальної суми навчання на отримання магістерського ступеню у найкращих університетах світу. Яка ж мета програми? Мета програми створити і сприяти формуванню нової професійної еліти України. Що ми маємо на увазі під цим формулюванням? Так, дякую вам. Що ж ми маємо на увазі під формулюванням формування нової професійної еліти? В процедурі під час процедури відбору ми обираємо дійсно найкращих і відповідно надаємо їм можливість навчатися. В е, топ-200 університетів світу. Відповідно, ми надаємо перевагу саме е, топ 200 відповідно до рейтингів QS та The Times. Угу. Так. Відповідно, грант покриває до 60 або ж до 30 тисяч доларів від усієї вартості навчання, до яких можуть входити. Перше, перший пункт це вартість навчання, це tuition fee – і ми надаємо перевагу цьому. Тобто набагато краще, якщо ви подаєтеся до нас з власне аплікацією, де ви просите покрити вартість навчання. Але дуже часті випадки, коли, так як я вже сказав, ми відбираємо найкращих, найкращі подають гарні мотиваційні листи до університету, найкращі студенти подають гарний, гарний пакет аплікаційний. Відповідно, дуже часто вони отримують грант. На покриття tuition fee від університету у випадку, якщо ми покрили ви самі самостійно покрили або університет вам покрив вартість навчання tuition fee, ми також розглядаємо аплікації, де відповідно йде запит на наступні, на наступні статті. Це проживання, це медичне страхування, навчальна література і власне переліт транспортування. Так і затримуючи на цьому слайді декілька слів. Відповідно, це грант цільовий. Тобто, якщо е, у нас в договорі закріплені виключно ці статті, на які ви подали запит, так? ми їх закріпили документально, відповідно, ви маєте за них звітувати е, те, що ви власне грант витратили на ці, на ці статті. Відповідно, тому ми не можемо включити також харчування, тому що це ну, дійсно ви самі, самі маєте розуміти, велика робота збирати чеки як і для вас, так і для нас. Потім аналізувати це все. Наша програма е, має шість пріоритетних напрямків на даний момент: це аграрні науки, екологія та охорона навколишнього середовища, це публічне право, і наголос тут робиться на публічному, це державне управління, також це аерокосмічна інженерія та альтернативна енергетика. Чому власне цих шість напрямків? Тому що фонд вбачає в них е, дійсно майбутнє і. Е, Нестача спеціалістів з закордонною освітою, з висококваліфікованих спеціалістів в цих сферах. Чим власне цікаві для нас ці сфери, і які у вас додаткові можливості виникають разом з цим? По-перше, най... дуже гарна можливість це наші університети-партнери або фонди-партнери, які покривають решту 40%. Так, тобто у нас є партнерські відносини з Cambridge Trust, який е, покриває 40% на навчання на е, магістерських програмах справа в Кембриджі. Е, також е, е, інші фонди, інші університети, які ви можете бачити е, на цьому е, слайді. Хочу зупинитися детальніше власне, на е, Hebrew University, так? Це університет в Ізраїлі, і на жаль, у нас дуже гарна партнерська точніше, на щастя, у нас дуже гарна партнерська програма з цим університетом. Вони дійсно були б раді покрити 40% для тих, хто вивчає аграр... аграрні науки. Але на жаль, ми не отримуємо аплікацій від... від студентів, які вивчають аграрні науки. Тому відповідно, якщо серед вас в цьому залі є ті, кому дійсно цікаво вивчати аграрні науки. Тому я вам раджу саме зупинити свою увагу на цій програмі, детальніше її дослідити, так, і податися до нас на програму в партнерстві з British Friends of the Hebrew University. Так. Детальніше ви також можете про ці партнерські програми прочитати у нас на сайті, тобто, які програми вони покривають, які сфери вони покривають. Програма вже існує 6 років. І е, за ці шість років ми вже можемо е, дійсно похвалитися е, таким числом переможців і стипендіатів, як 87. І основна така ціль цієї програми це створити спільноту, яка дійсно була б рушійною силою майбутнього України за кордону освіту. І ви бачите, що 87 людей це вже дійсно. Ще не критична маса, але вже вагомий крок на шляху до досягнення цієї цілі. І, можливо, наступним кроком це якраз будете наступним кроком у 2016 році, ви можете поповнити цю спільноту. Тому я вас мотивую і заохочую подаватися на нашу програму. Які ж інші переваги має наша програма для своїх стипендіатів? Отже, ми надаємо не лише. Фінансування як таке. Разом з фінансуванням, разом з вашим навчанням, після по поверненню, так, ви отримуєте масу можливостей. По-перше, це найрізноманітнішу підтримку фонду з точки зору працевлаштування, тобто ми надаємо можливості для нетворкінгу, ми надаємо можливості для пошуку роботи якісь платформи, наприклад, як професійний уряд, де наші випускники є також. Якщо не засновниками, то основою цієї організації. Також це участь у молодіжній панелі і взагалі у щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Це найбільший політичний і економічний форум в Східній Європі, який організовується за в партнерстві з фондом Віктором Пінчука. Це також менторство для стипендіатів завтра UA». Завтра UA» – це ще одна стипендіальна програма фонду Віктора Пінчука, розрахована на студентів. України третіх шостих курсів, відповідно, ви, уже повернувшися після навчання, маєте достатній рівень для того, щоб навчати проект-менеджменту якісь більш надавати більш якусь експертну оцінку тим проектам, в які залучені стипендіати завтра. Юа також брати участь у публічних лекціях, які організовує фонд. До прикладу, це лекції з Білом Клінтоном, лекції з Тоні Блером, Лекції з Томасом Фрідманом, відомими журналістами, політиками, експертами в різних сферах, і е, участь у закритих зустрічах е, з гостями фонду е, це теж ще одна можливість. Тобто, спільнота вона дійсно є об'єднана, вона об'єднана якоюсь метою, вона об'єднана ось такими івентами, нетворкінгом, і це дійсно чудова можливість е, вам, як молодому фахівцю, з закордонного світу, повернутися в Україну. І мати можливість надалі-надалі розвиватися. Які ж, тобто, це дійсно не пусті слова, ми маємо дійсно історії успіху. Так, три стипендіати всесвітніх студій є на даний момент народними депутатами України. 21 стипендіат впроваджує дійсно нові стандарти в менеджменті, в бізнесі. Багато досить велика кількість людей працює в державних органах, радниками міністрів. В організації в такі організації, як професійний уряд, в міжнародних організаціях, в місіях Європейського союзу шість стипендіатів є власниками своїх NGO або комерційних компаній. Також більшість наших стипендіатів є громадськими активістами, але є дійсно такий кор, є якийсь пул людей, які. Вибрали для себе громадську діяльність основною роботою і, відповідно, займаються і досягають успіху в ній. І, відповідно, досить, багата, досить велика кількість, це 6 людей, продовжують займатися наукою на більш ґрунтовному рівні, закінчуючи PhD і так далі. Які ж умови участі в програмі Всесвітня студії? Відповідно, ВІК це до 35 років. Ви повинні мати на цей момент диплом бакалавра? Як найменше, та? тобто магістра теж підходить. Чому вік до 35 років? Тому що я вам можу от е, зробити такий невеличкий інсайт, е, так з історії програми. Якщо в перших роках 2009-10, коли вона починалася, це е, серед аплікантів були е, студенти, які щойно випустилися. Це було 21 рік, 22-23 роки. три роки. Е, в принципі, е, це теж були хоро, хороші студенти. Студенти з гарним CV, з гарними рекомендаціями. Але відповідно, от прослідковується така тенденція, що зараз вік, середній вік апліканта наблпри наближається до 30 років 30-32 років, що говорить про те, що дійсно громадське суспільство зараз розуміє, громадянське суспільство розуміє потребу вже в тих спеціалістах, які не просто закінчили університет в Україні. Мають гарне CV і якийсь там первинний досвід роботи, які дійсно мають уже якусь е, досить глибинний такий досвід роботи в Україні, можливо, це навіть 5 років, там, 7 років, і які вже більш чітко розуміють, що вони хочуть від життя, яка ціль програми, що вони хочуть впроваджувати, повернувшись в Україну. Тобто, це якраз є ті питання, над якими ви маєте маєте задуматися, подаючи е, аплікацію на, е, на нашу програму. Важливим, важливим критерієм є те, що ви повинні обрати університет з топ-200, з рейтингу топ 200 університетів. Також ви маєте мати і подати на момент аплікації, подання аплікації також підтверджувальні документи про те, що ви маєте наявність в наявності. Кошти, щоб профінансувати решту 40 і більше відсотків, в залежності від того, на які, яку ви суму відповідно подали як на запит до нас, також ви маєте мати чіткий план, таку візію так, ваших кроків на майбутнє, що ви будете робити по поверненню в Україну і як використовувати ці знання. Власне, ви також маєте мати чіткий намір повернутися в Україну е, мінімум на 5 років. І пропрацювати у вибраній вами сфері як мінімум 5 років. І, відповідно, дійсно робити важливі кроки для того, щоб реформувати ту сферу. Тобто для того, і ми вибрали наші пріоритетні напрямки, де ми бачимо ну, якусь, якусь прогалину, так? що там дійсно чогось не вистачає. Не вистачає якогось інноваційного погляду, якогось інноваційного підходу, свіжого, не знаю, свіжого якогось підходу їм. Як вирішити ті чи інші проблеми в цих галузях, який процес? Процес загалом ділиться на два етапи: це підготовчий, яким ви займаєтеся власне, самостійно, і етап вступу до університету отримання гранту. Тобто, якраз другий етап це той, який більше пов'язаний з нашим фондом. Перший етап підготовчий, так як ми програма, яка займається виключно фінансуванням, ми не займаємося консультацією як подати, які документи зібрати. Для цього існують, наприклад, такі освітні агенції, як Business Link та інші. Ви звертаєтеся до них, або проходите цю процедуру самостійно, робите якийсь research в інтернеті, які програми вам підходять, які курси на цих програмах, які, необхід, які вимоги до, до апліканта на ці програми. Складаєте тести, це підготовчий етап, ви це робите самостійно, ще раз наголошую. І етап другий це власне подача документів до фонду і отримання гранту. Тобто ви подаєте документи теж самостійно в університет. Важливий той момент, що до, до нас, до фонду, ви вже можете звертатися, як тільки ви маєте два із трьох можливих варіантів результ, ну, результату подачі вашої документів до університету. Перший варіант такий негативний варіант це. Те, коли вам відмовили. Тобто, вибачте, ви не проходите до нас на програму в університет, власне. Так, Тоді ви, відповідно, не можете подаватися до нас. Якщо ви отримуєте інших два варіанти, вони є більш позитивні. Перше, це conditional offer. Тобто ви приходите до нас на програму за умови. Наприклад, якщо ви зараз четвертий курс і ви подаєтесь на магістратуру, у вас ще немає диплому бакалавра, університет це вимагає як обов'язковий документ. Ви кажете, університет, все окей, в мене цей документ буде, наприклад, там 26 червня. І він каже: у вас крута е, аплікаційна аплікаційний пакет документів, але ми чекаємо від вас е, пакет, ми чекаємо від вас, власне, е, транскрипт, тобто ваш, е, ваш диплом. І це це називається conditional offer. З таким офером ви можете вже звертатися до нас. Найкращий варіант це Unconditional offer. Тобто університет вам пише Congratulations, ми, ми беремо вас та, і приймаємо на нашу програму. Щорічно конкурс проводиться з 1 лютого, починається прийом документів. Закінчується щорічно 15 травня. Тобто, в цей проміжок, в цей проміжок часу ви можете заповнювати аплікацію на нашому сайті. Відповідно надсилати всі документи, досилати документи і так далі. 15 травня закривається і починається розгляд анкет експертами. Відповідно за результатами розгляду ваших анкет експертами, ми звужуємо пул людей, які подалися до нас, до тих, яких ми запрошуємо на співбесіду. Тобто, ми на етапі першому цьому відбірковому перевіряємо, чи ви відповідаєте формальним критеріям віку. Отриманому уже ступеню по навчанню, так щоб ви мали диплом бакалавра. Які у вас цілі, тобто читаємо мотиваційний лист, які ви подали нам, і так, далі, і так далі. Далі, якщо ми повідомляємо вам, що ви проходите далі, відповідно це означає, що ви запрошуєте, запрошуєтеся на співбесіду з комісією відбірковою. До цієї комісії входять експерти українські і міжнародні представники фонду. У вибраній вами сфері. Тобто, якщо це, ви подаєтеся по публічному праву, то відповідно в журі будуть сидіти топ-менеджери відомих юридичних фірм в Україні і за кордоном. І члени, наприклад, правління фонду або ж представників фонду. Відповідно, якщо ви приходите і цей етап, у нас є церемонія нагородження за участі відомих гостей. І відповідно на цій церемонії ми оформлюємо з вами договір про грантовий договір, та? грантовий agreement, так скажемо. Так, такий невеличкий та, перелік запитань, які ви б могли от прямо зараз собі поставити. Та? Тобто, в принципі, дійсно, наша програма це не щось далекосяжне. Ви можете податися, ви можете прочитати історію успіхів тих людей. У нас є розділ на сайті грантоотримувачі, тобто ті, хто вже виграли стипендію. Сьогодні я так побачив, коли якраз проходив на лекцію одна з наших випускниць програми Аліна Свідерська, яка навчалася в Кембриджі, теж, вона теж давала лекцію, тобто ви можете із нею спілкуватися. Це дійсно реально. Отримати грант від сусідніх суті реально. Чи можна отримати 100% фінансування? Ні. Тобто, як я казав, 40%. Наявності ваших коштів, це для нас як, як таке підтвердження ваших дійсно намірів про те, що ви хочете дійсно там навчатися, ви повернетеся в Україну. І це важливо для нас. Чи обов'язково повертатися в Україну так? Це обов'язкова умова. Якщо ж ви дійсно маєте якісь запитання, і, наприклад, зараз ви не встигнете або не задоволені будете відповіді моєю. Якщо у вас виникнуть запитання через годину і так далі пізніше, ви можете звертатися за цими контактними даними. Відповідно, це наш емейл, телефон, сторінка в Фейсбуці, сайт, де ви можете більш детальніше прочитати про умови програми. В принципі, я закінчую свою презентацію. Мені дійсно було дуже приємно, що зібралася така велика аудиторія. Якщо у вас є запитання, то час якраз задати їх саме зараз, або відповідно, вже контактувати зі мною по е, цим даним, які були на попередньому слайді. Дякую вам.